Пам'ятаєте Савіка Шустера? Зараз буде смішна херня. Виявляється, його хотіли завербувати італійські спецслужби. Була очень неуклюжая и даже очень смешная попытка, я бы даже не сказал вербовки, но как бы приглашение к сотрудничеству итальянских спецслужб. Залицялися, ничего серьезного, но дуже приємно. Просто человек, ну, это были 90-е уже, или даже конец 80-х. Я тоді був підкачаним чорношкірим хлопчиком, який мріяв про кар'єру моделі.